Сирени пожежних автомобілів, поліції, швидкої та аварійної служби, а ще близько півсотні ДСНСників. На світанку всі вони оточили один з найбільших торговельних центрів Дніпра, аби зберегти життя людей, що за легендою навчань потрапили у вогняну пастку. Дмитро Харлов продовжить. За кілька хвилин після сигналу про загоряння 9 спецмашин вже на місці. Это охранник, получается, каравана. Позвонил, сказал, что у него прошло возгорание эскалатора. Эту информацию он передал на 101. И совместно наши уже диспетчера передали информацию нам и направили нас на место. Навчання проходять у реальному часі, тобто техніка та особовий склад 5 пожежно-рятувальних частин з'їжджаються з місць своїх фактичних дислокацій. Лише мить і ДСНСники вриваються в задимлене приміщення. Пожежа виникла на першому поверсі і пішло сильне задимлення на другий поверх. Тобто, таким чином адміністрація і люди, які знаходились всередині цього об'єкту, залишились відрізані від евако-виходів. Аби врятувати, людей необхідно зняти з горішніх поверхів. За допомогою саме цієї дробини людей, які потрапили у пожежі, починають евакуювати. З приміщення виводять і постраждалих, які застрягли на першому поверсі, і за справу беруться медики. Швидко оказали допомогу, вивели на свіжий воздух, тут довели до карети ШМД. І тут вже оказували непосередньо допомогу. Щойно люди у безпеці, рятувальники гасять вогонь на місці займання. Ми спочатку обесточили повністю здання, отримали допуск відключення електроенергії і після того приступили до тушення пожежі. Рятувальники кажуть, реальні пожежі з численними жертвами в торговельних центрах щороку відбуваються по всьому світу. Тому, аби постійно бути готовими, навчання проводять регулярно. Умовний дніпровський інцидент на цей раз ліквідували за півгодини. Дмитро Харлов, Макс Бодриченко. Новини на Д1.